Вітаю вас на каналі Очима Воїна. Якщо ви перейшли сюди з мого першого YouTube каналу Контури історії, підпишіться одразу на обидва. То ви вже маєте знати, нескінченні суперечки про те, чи треба перевертати наш прапор, не мають під собою абсолютно жодного історичного чи навіть юридичного підґрунтя. Там ми дуже детально розібрали геральдику, архівні документи часів УНР та поетичні звички. Але є певні речі значно сильніші за будь-які паперові укази, якісь певні політичні дискусії чи навіть правила геральдики – це війна. Державний прапор стає справжнім, незламним символом нації не тоді, коли за нього мирно голосують у теплій залі парламенту. Він стає абсолютною святиною лише тоді і тільки тоді, коли під ним ідуть у бій, коли за нього проливають кров і коли його з ризиком для життя ховають від ворога. Сьогодні ми пройдемо крізь століття військової історії України, щоб з вами побачити, як саме синьо-жовті барви гартувалися в полум'ї битв і як вони перетворилися на абсолютний маркер нашої свободи. Від важкої лицарської кавалерії середньовіччя до сучасних штурмових підрозділів. Щоб знайти перше масштабне бойове хрещення наших кольорів, нам треба відмотати час на понад 600 років назад. 1410 рік – епохальна Грюнвальдська битва. Об'єднані війська розбивають могутній Тевтонський орден. Ця битва стала однією з найбільших і найкривавіших у середньовічній Європі. У ній брали активну участь хоругви з українських земель. Польський хроніст Ян Длугош дуже детально описує знамена, під якими йшли в лобову атаку руські лицарі. Львівська хоругва – золотий лев, що спинається на скелю на лазуровому, тобто синьому полі. Перемишльська хоругва – золотий двоголовий орел на синьому тлі. Галицька хоругва – чорна галка з короною на синьому полі. Як бачимо, поєднання жовтого металу, тобто золота, та синього тла було домінуючим для воїнів із наших земель ще в епоху лицарів. Те, що руські полки мали чітку виражену символіку, доводить, ми завжди були частиною великого європейського військового контексту. Золото на лазурі – це не якась там вигадка кабінетних політиків ХХ століття. Це кольори нашої прадавньої військової еліти, яка пліч-опліч із своїми союзниками зупиняла експансію тевтонців. Але що ж було далі? Коли ми згадуємо козацьку добу, в уяві більшості одразу постає суцільне малинове полотнище. Цей стереотип настільки глибоко засів у масовій культурі, кінематографі та живописі, що, здається, ніби інших кольорів запорожці просто не визнавали. Так, головна хоругва війська Запорозького дійсно найчастіше була малиновою. На ній зазвичай вишивали сріблом чи золотом архангела Михаїла або просто хрест. Але козацьке військо складалося з десятків полків та сотень. І ось тут починається найцікавіше. Полкових і сотенних знамен були сотні. Вони відзначалися неймовірним розмаїттям форм і барв. І саме поєднання синього та жовтого зустрічалося на них надзвичайно часто. Чому ж, власне, ці кольори? Бо вони продовжували оцю давню традицію Русі, а також діяли під впливом європейської геральдики, де поєднання блакитного та золотого вважалося ознакою найвищого шляхетства. До нас дійшли описи прапорів Лубенського, Миргородського та Київського полків XVIII століття, де домінували саме блакитні полотнища із золотими хрестами, місяцями, зірками та зброєю. До речі, під час Північної війни, коли гетьман Іван Мазепа уклав військово-політичний союз зі Швецією, і, власне, самим шведським королем, в них, до речі, прапори також, власне, синьо-жовті кольори, і, є певні люди, які нас зі Швецією, в тому плані можуть перепутати. Королем 12-м, Карлом, виникла критична необхідність відрізняти на полі бою свої війська від московського царя Петра І, щоб, власне, війська Карла XII та шведського короля, вони не атакували, власне, наших козаків, а атакували саме московицькі сили їхнього цього царя Петі.
Тоді українські козаки, які воювали на боці шведів, масово використовували синьо-жовті стрічки на своєму одязі та, власне, на своїй зброї як розпізнавальні знаки. До речі, зараз дуже близько перегукується власне з нашими сучасними бійцями на фронті. Ну, тобто також сині і жовті отакі певні стрічки, пов'язки використовуються для того, щоб розпізнавати, де свій, а де є окупант. Звісно, це ще не був і близько якийсь там державний прапор у сучасному певному такому формалізованому розумінні, але це був чіткий військовий маркер. Він уже тоді, понад 300 років тому, міцно пов'язував ці два кольори з нашою зброєю і з нашою боротьбою, власне, за незалежність від що тогочасної, що сучасної Москви. Справжнім епічним випробуванням для синьо-жовтого стяга стало 20 століття, час перших визвольних змагань. У 1917 році, коли імперія почала сипатися, солдати українців в царській армії почали масово гуртуватися. Як їм було впізнати своїх серед мільйонів інших військових у суцільному хаосі фронту? Вони почали чіпляти на свої шинелі синьо-жовті стрічки. Цей надзвичайно простий візуальний маркер миттєво об'єднував людей. Згодом ці барви стали офіційними бойовими прапорами для армії Української Народної Республіки та Української Галицької армії. Не менш яскравою та драматичною сторінкою є повстанський рух Холодного Яру. Ми звикли асоціювати холодноярців переважно за чорним прапором і надписом «Воля України» або «Смерть». Це історична правда. Чорний бойовий стяг був символом їхньої безкомпромісної боротьби. Але поруч із ним повстанці завжди здіймали національний синьо-жовтий прапор. Він майорів над штабами отаманів і був беззаперечним символом того, що вони воюють не просто як якісь там розрізнені місцеві партизани, а як частина великої соборної України. Друзі, на цьому етапі хочу зробити невеличкий такий заклик. Наш YouTube канал «Очима воїна» зараз, на жаль, немає монетизації якоїсь такої, скажімо так, підтримки від YouTube, так і має можливість існувати, розвиватися, продовжувати випускати все нові етери, виключно завдяки вам, вашій підтримці. Зокрема, фінансові, оскільки запис кожного відео він вимагає певних коштів, ресурсів, і, на жаль, наша команда потребує тут вашої підтримки. Тому у вас зараз на екрані є виведені QR-коди на Монобанку, на Приват, за яким можна зробити фінансовий донат будь-який, навіть це гривня, 2-3, це великий внесок в розвиток нашого каналу, нашої справи, і таким чином ви долучаєтеся до випуску все нових етерів. Також є реквізити на PayPal, якщо це донат з-за кордону, загалом є в описі даного відео і також будуть в першому закріпленому коментарі. Я вам особисто від себе, як автор цього каналу, дякую, і також вся моя команда, дякую вам за підтримку, бо насправді, в першу чергу, звичайно, важливо, щоб здійснювали донати на ЗСУ. Це фронт, який, власне, тримають наші бійці на сході нашої країни. Але також наша команда старається невеликий свій малюсенький такий внесок вкладати в просвітницьку діяльність, в інформаційну боротьбу, все ж таки, щоб українці дізнавалися свою справжню правдиву історію і без імперських, кацапських будь-яких міфів, домішок. Тому я вважаю, що наша робота, вона також є важлива. Тому підтримайте нас, за це вам вдячність, а ми рухаємося, продовжуємо далі нашу, власне, оповідь. А коли, власне, регулярні армії зазнали поразки, наш прапор пішов у глибоке підпілля. Для воїнів Української повстанської армії, прапор, який ви можете бачити зараз, власне, в вигляді нашого фону, але зараз концентруємося, власне, на синьо-жовтий стяг. Поруч із червоно-чорним, організаційним більше, бо це був святинею для ОПА, власне, цей прапор, який у нас зараз є на фоні, також святинею був і синьо-жовтий стяг. За саме лише зберігання цього прапора, отут вдумайтеся, радянська окупаційна влада давала реальні терміни в концтаборах, розстрілювала в катівнях НКВС і висилала цілі родини до Холодного Сибіру. Українські жінки таємно, ночами при світлі газових ламп, можливо свічок, шили ці прапори з будь-яких клаптиків синьої та жовтої тканини, які тільки могли знайти чи там пофарбувати, перефарбувати і так далі.
Цей прапор ховали під просто подвійною підлогою, закопували в дерев'яних скринях глибоко в лісі. Його передавали з покоління в покоління як найбільший скарб. Він перестав бути просто атрибутом якоїсь державності. Він став символом абсолютної непокори. Кожен підпільник, що складав присягу на зброї перед цим полотнищем, знав, ці кольори оплачені життям його побратимів. І ця історична спіраль зробила новий, ще кривавіший оберт у 21 столітті. Навесні 2014 року, коли розпочалася російська збройна агресія, українська армія перебувала у вкрай важкому стані. Перші добровольці йшли на фронт часто у повному різнобої. Хтось в старому якомусь там британському камуфляжі, хто в німецькому якомусь там флектарні, хто просто в джинсах і кросівках. Знову, як і 100 років тому, постало давнє питання, як відрізнити своїх від ворогів у цьому страшному хаосі бою. І рішення прийшло само собою. Звичайнісінький синьо і жовтий скотч. Те, що починалося просто як найпримітивніший засіб ідентифікації, кольорова стрічка на рукаві, штанині чи в якомусь там кевларовому шоломі, миттєво стало новим військовим символом цілої епохи. Сьогодні синя, жовта або зелена стрічка на екіпіровці піхотинця – це не просто система розпізнавання свій-чужий, це маркер приналежності до єдиного війська, яке просто зараз стримує найстрашнішу та, не назву її найтехнологічнішу навалу в сучасній Європі, але все ж таки технологічно потужну. Ця війна наділила наш прапор новими, неймовірно глибокими сенсами. Згадайте героїчну оборону Маріуполя і сталеві підземелля Азовсталі. У найчорніші дні облоги, в умовах повного оперативного оточення і безперервних килимових бомбардувань захисники знаходили можливість і сили підіймати синьо-жовтий стяг над понівеченими руїнами заводу. Це був не просто шматок тканини, це був сигнал усьому світу і самим собі. Ми не здалися, ми стоїмо, Україна продовжує битися. Ворог просто скаженів від одного вигляду цих барв, витрачаючи дорогоцінні артилерійські снаряди та авіабомби лише для того, щоб збити наш прапор з промислової труби. А тепер згадайте кадри зі звільненого Херсона, Балаклії, Куп'янська, Ізюма, люди, які довгими місяцями жили в жахливій окупації, у сирих підвалах і в постійному страху, виходили на зустріч українським колонам зі сльозами на очах, і що вони діставали зі своїх схованок. Ті самі синьо-жовті прапори, які вони, ризикуючи власним життям і життям своїх дітей, ховали від російських патрулів під землею. Для них цей брудний, зім'ятий прапор означав лише одне – ми вижили і ми знову вдома. А як щодо тих сотень прапорів, які сьогодні висять у кав'ярнях, школах, на волонтерських базарах та в штабах по всій країні? Прапорів, які густо списані чорним незмивним маркером. Позивні, дати, назви знищених населених пунктів, координати, короткі солдатські жарти і фрази «Слава Україні». Підрозділи передають ці розписані бойові стяги волонтерам, друзям, рідним на знак найвищої вдячності. Ці полотнища назавжди просякнуті запахом пору, сирої окопної землі, солярки та крові. І найважче, найболючіше – це прапори, які щодня і в спеку, і в лютий мороз підіймаються над свіжими могилами на алеях слави в кожному українському місті та селі. Коли закриту труну покривають державним стягом, а потім командир акуратно згортає його і передає матері, дружині чи дитині загиблого воїна. У цей самий момент будь-які диванні суперечки про якусь там геральдику, міфічний феншуй чи правильний відтінок жовтого кольору втрачають абсолютно будь-який сенс. Вони стають просто жалюгідними і блюзнірними. Цей стяг не потребує ніякого перевертання, щоб принести нам перемогу. Перемогу приносить не магія якогось там правильного розташування кольорів у просторі. Її приносять реальні люди, ті, хто просто зараз вгризається саперною лопаткою в промерзлу чи випалену сонцем Донецьку землю. Ті, хто не спить добами, керуючи дронами.
ті, хто під шквальним вогнем витягує поранених побратимів, і ті, хто віддає останні гривні на тепловізори в тилу. Наш синьо-жовтий прапор – це ідеальний, бездоганний зліпок нашої історії. Це лицарські хоругви Русі, це козацькі полкові знамена, це незламність визвольних змагань минулого століття. І це залізна воля сучасних сил оборони України. Він правильний, він наш. І він обов'язково майорітиме там, де має майоріти над усією вільною Україною. Від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Ялти. Якщо вам сподобалася ця подорож військовою історією нашого прапора і ви хочете бачити більше такого контенту, обов'язково підписуйтесь на канал Очима воїна. Долучайтесь до фінансової підтримки нашої роботи. Попереду на нас ще чекає ще більше глибоких розборів, ще більше незручної історичної правди та занурення в те, як крізь століття гартувалася наша нація. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ставте вподобайку, пишіть свою думку в коментарях і найголовніше, не забувайте щодня підтримувати Збройні Сили України. До нових зустрічей, бережіть себе, слава нашому прапору, слава Україні!